А ми поговоримо про ситуацію не на фронті, а навколо фронту. З Олександром Усієнко, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас, пане Олександре, раді бачити вас у нас в ефірі. Вітаємо вас. Давайте почнемо з Росії. Вчора знову заявили про можливість перемовин Росії з Україною, але хочу процитувати про умови Москви. Зважаючи на ситуацію на фронті, оце чергова заява, яка вже, здається, третя чи четверта за два тижні, говорить про те, що Росія так себе круто почуває на фронті, чи вони просто не розуміють, що відбувається, бо, наприклад, піски вони брали вже раз 5, мабуть. Чи це каже про те, що в російській владі якийсь розбрат? Ну, щодо населених пунктів, які брали, я пам'ятаю ще звернення і заяви Коношенкова, є такий речник Міноборони Росії, і він що виходить щодня практично на свої брифінги, так от він, я чув про назву кількох населених пунктів, вони мені навіть запам'ятовувалися, це було ще в квітні-травні, як російські війська пройшли, взяли і так далі, тому тут нічому дивуватися, до речі, це той персонаж, який, в принципі, сказав, що в Україні знищено більше військових літаків, ніж вона має на озброєнні взагалі. Тому зрозуміло, що заяви, які лунають, до них треба ставитися критично. Але в чому ситуація щодо перемовин? Ну, треба розуміти, що на сьогоднішній день, знаєте, як почати війну завжди легше, ніж її закінчити чи вийти з цієї війни. І от для Росії зараз така ситуація, тому що вони, для них неочікувана війна затягується. Відповідно, на такий сценарій вони точно не розраховували. Ну і не розраховували на сценарій того, що якихось стратегічних успіхів і стратегічних перемог їм не вдасться покласти в актив. А можна говорити лише про якісь тактичні успіхи, як то тимчасова окупація окремих населених пунктів українських. Але на такий опір вони так само не розраховували. І явно не розраховували на ту ситуацію, яка складається для російських військ, зокрема на півдні. Я можу сказати, що, наприклад, практично все літо російська політінформація і пропаганда для російських збройних сил на південному напрямку, вона полягала в тому, що їм розповідали про те, що вони готуються до великих атак, великого наступу на Кривий Ріг, а також на Миколаїв і далі на Одесу. І їм, в принципі, на повному серйозі це розповідали. Але потім досить серйозні вагомі корективи внесли Збройні Сили України, які, по-перше, зірвали будь-які плани, які мав агресор щодо цього напрямку. По-друге, змусив російські сили переходити в глуху ешелоновану оборону. Так, і фактично це дійсно зруйнувало їхні плани. Ну і крім того, що зруйнувало їхні плани, це рух опору, який є на окупованих територіях, і та ситуація, яка складається. Ми бачимо, що зараз говорити про те, що якийсь референдум може бути проведений, наприклад, в Херсоні, або проведений щодо частини Запорізької області, яку окупують російські сили в Мелітополі, в Бердянську, в інших населених пунктах не доводиться. І про це вже говорять самі окупанти чи колаборанти. Ну і ситуація на Сході, ми бачимо, незважаючи на дедлайни, які ставляться, фактично російської влади до 15 вересня захопити Донецьку область, їх реалізувати ну неможливо. Я думаю, що це всі розуміють. Відтак, скажімо, ситуація в тому, що немає стратегічних перемог, війна затягується, і ситуація в цілому погіршується і економічна, і політична для Путіна і його оточення. Вони шукають шляхів, яким чином зараз встановити якийсь статус-кво. З їхнього боку статус-кво може полягати в тому, що вони залишаються на тимчасово окупованих територіях, встановлюють якесь перемир'я, там лінії розмежування і так далі. Для нас неприйнятний сценарій. Тому, що б вони не пропонували, а війна буде продовжуватися, допоки або Росія добровільно не полишить територію України, або не буде вона звідси під примусом Збройних сил вигнана.
Так, дуже сподіваємося на це. А от ми свідомо зараз не питаємо, звичайно, про ситуацію на фронтах, не будемо докорінно зараз в цьому розбиратися, хай це роблять військові експерти і роблять свою справу ЗСУ. Ви дуже слушно сказали про референдуми, що Росія практично зараз не говорить, або каже, що ми там нібито паузу беремо, як сьогодні написав Стрімусов. А от колаборанти там же ж, на півдні, або гинуть, або тікають. От як можна описати те, що там відбувається зараз і серед російських воїнів, як і взагалі серед окупаційної влади. От які там настрої? Дивіться, ситуація в наступному. Якщо ми подивимося на військових, от візьмемо російських військових, то як я вже говорив, щоб не повторюватися, яку їм політінформацію там розповідали, про те, що вони готуються до наступу. Але після того, як ми побачили те, що ми на сьогоднішній день бачимо, як російські сили переходять до оборони, констатувати не можна наступне. Що кількість знищеної російської техніки зростає. Це статистика. Вона є в відкритих джерелах, її можна подивитися офіційно про втрати російських військ в техніці. Це значить, що для них проблеми поглиблюються. Ну, крім того, проблеми з забезпеченням і проблеми з логістикою, як відомо. І, в принципі, зараз ситуація на передніх лініях оборони, на крайніх флангах, де знаходяться російські військові, вона погіршується, вона деморалізується. По-перше, у них дисонанс і контраст на фоні атлі того, що їм розповідали, що буде наступ, а тут наступають на них, да, і б'ють по їхнім позиціям. По-друге, несуть втрати. По-третє, виникають проблеми з забезпеченням, логістика не спрацьовує на належному рівні, і виникають проблеми з підвезенням зброї, і так само з продовольством, з субпайками і так далі, і з виплатами, до речі. Тому особовий склад ось на цих передніх рубежах все більше стає таким деморалізованим. Він ще, ну це можна порівняти, якщо з Лівобережжя, в Херсонщині, там ситуація, можливо, дещо краще у російських військ там зі станом моралі там і так далі, а от на правому березі це точно, де вони отримують удари, там погано. А що стосується самого Херсону, то от буквально напередодні була інформація від Генерального штабу і оперативного командування Південь, що стало відомо про те, що одна рота взагалі покинула місто російська. Ну, а що стосується загалом ситуації з місцевим населенням і там з підготовкою чи не підготовкою зриву до підготовки до референдуму, то діє істотний такий рух опору, який має дві складові, хтось воєнним шляхом, а хтось ненасильницьким спротивом, демонструючи, що окупантам не раді і не готові співпрацювати. Це в різний спосіб відбувається. Чи то ми бачимо інформацію про те, що замахи на колаборантів чи зрадників, чи, наприклад, те, що передається інформація і координати про пересування російських військ на цих територіях, і багато чого іншого. Ну, Росія зараз там намагається влаштувати комунізм, тобто все зробити максимально безкоштовно на цей час, ну, щоб начебто, бодай, якось проводити агітацію. В принципі, їм це не дуже вдається, і ситуація для якоїсь організації, там, референдумів, вона, ну, далеко не сприятлива. Там цікава інформація, що вже пропонують людям, які знаходяться під окупацією, вступати до військ, там по 300 тисяч навіть пропонують. Ну, щось ніхто не хоче воювати з Україною, а чекають повернення України. Колишній командувач військами США в Європі генерал Бен Ходжес вчора прокоментував заяву голови МЗС Сергія Лаврова про русофобію в Молдові та можливі загрози безпеці російських військових у Придністров'ї. Процитую. Можливо, настав час Україні та Молдові вирішити придністровське питання, Кремль справді не може зупинити це на цій стадії. Як ви вважаєте, можливо, дійсно вже час вирішувати придністровське питання? Я думаю, наступним чином. Мені здається, що, ну, в першу чергу у нас дійсно стоять завдання зараз по деокупації тієї території, яку Росія окупує, і тому, щоб звільнити українську землю і громадян, які опинилися під окупацією. Але ясна річ, що генерал Ходжес правий в тому, він же ж, це продовження фактично його цитати, тому що він починав із того, і в Твіттері навіть написав, що він сказав, що Сполучені Штати і Захід в цілому мають мати розуміння, що Росія має бути деімперіалізована. Він так сказав, тобто позбавлення імперського статусу. А що це означає? Безумовно,
Це означає, що ті території, які окупує Росія, або де є російська військова присутність на території інших незалежних держав, її не може бути за таких умов. Відповідно, що найменше ми ведемо мову про те, що Росія має забрати свої війська із Придністров'я, а так само із території на півночі Грузії, де вони так само присутні і де вони здійснюють фактично окупацію. Це як мінімум, тобто забрати звідти. І на цьому шляху, звичайно, досить важлива позиція як України, так і Молдови. В невизнаному Придністров'ї зберігається така ситуація, що, як ми побачили ще в квітні, коли Росія там влаштовувала провокації для того, щоб перевірити, наскільки місцеві жителі готові до потенційної мобілізації і до війни, чи то проти України, чи то проти Молдови, тоді настрої за війну вони були не на найвищому рівні. І навіть у представників невизнаної влади там Придністровської республіки у них були дещо інші оцінки, і вони публічно говорили про те, що вони не хочуть вступати в війну. Я думаю, що на тлі того, що повністю нівелюються військові плани Росії в Україні, в Придністров'ї все ж таки прийде до розуміння, що хто і хто в регіоні, на чиєму боці сила, і можливо вони і Кишинів, і Тирасполь сядуть за стіл перемовин, домовляться, а після цього вже потрібно буде, якщо Молдова офіційно звернеться до України, звичайно, тому що це незалежна держава, якщо буде таке звернення офіційне про військову допомогу, і якщо буде на це згода українського народу, української влади, ну тоді, в принципі, якась операція по демілітаризації, звільненню цієї землі від російської військової присутності, вона, звичайно, може бути проведена. Теоретично це можливо. Але за певних умов, звичайно. Поживемо і побачимо, як воно буде відбуватися. Пане Олександре, не можемо не спитати про білоруського самопроголошеного президента. Лукашенко продовжує ганяти війська з полігона на полігон, і ці навчання продовжуються в Білорусі ще з травня. І паралельно є повідомлення, що білоруські збройні сили віддають боєприпаси і техніку Росії. Ми це бачимо, і відео бачимо відповідні. І навіть не заважають рекрутувати на контракт з російські підрозділи білоруських громадян. Але нещодавно з'явилася інформація, що буцімто Росія готує напад з Білорусі власними військами і може піти під білоруським прапором. Так це чи ні? Зважиться на це Лукашенко чи ні? Я думаю, що Лукашенко має розуміти, він, мабуть, десь і розуміє, що для нього наказ про наступ білоруських військ на Україну, це означає для нього абсолютний політичний крах. Тому що в мене, наприклад, практично немає сумнівів, чи ці війська, більша їх частина, просто може об'єднатися із тими полками Погоня або полк Каліновського, який складається з білоруських громадян і воюють за складі Збройних сил України проти російського агресора тут, і просто рушити з опозицією, з мирними протестувальниками на Мінськ, вимагати відставку Лукашенка і зміни стану справ в Білорусі. Тому що тема, як її не накачували, як не намагалися створити інформаційну картинку, все більше інформації було з Білорусі, що в переважній більшості білоруські військові не бачать причин, чому вони повинні вступати в війну і чому вони повинні воювати проти України. Тобто причина і якісь фактори для цього вони відсутні. І це, в принципі, грає на нашу користь. І там час від часу дійсно відбуваються маневри російсько-білоруських сил. Більше це білоруських сил, яка чисельність час від часу, це від 5 до 6 тисяч. Вони маневрують по лінії кордону білорусько-українського, проводять різні навчання. До них долучаються російські підрозділи. Зараз це не такі великі кількості, тому що всі переважно боєздатні російські сили, вони на сході або на півдні. А ті росіяни, які є в Білорусі, вони в основному займаються тим, що прикривають військові об'єкти, де їхні літаки і де їхні ракети. От що загрозливо, можливо, з білоруського напрямку, так це залишається авіація і загроза ракетних ударів. Туди Росія перекинула додаткові літаки, і звичайно, що в цьому полягають загрози. А з точки зору сухопутного вторгнення, принаймні на сьогоднішній день, якщо ми говоримо, підкреслюю, на сьогоднішній день, якихось ознак створення ударних угруповань, чи білоруських, чи російських сил, там не виявлено. Але при цьому це не означає, що білоруський напрямок для нас залишається
таким спокійним і звідти і не несе жодних загроз. Загрози будуть зберігатися протягом усієї війни. І тому українські сили оборони час від часу демонструють, як вони зміцнюють якраз північні кордони Волині, Житомирщини, Рівненщини і Київщини, Полісся фактично, для того, щоб навіть якщо ворог зважиться на такі безглузді кроки, надати гідну відсіч.